Ani nie chcecie się podadać? No panie, no. Nie, nie. Ja już go nie czuję. Właśnie cię obwiniać, bo nie czuję. Ja te parstają do uchronu i rady wylez. Просто я чтобы будет тут, я буду говорить. Зараз спокойно, без всякой шумы. Він просто розмовляє з цією людиною, яка ми там. Ні, ну я ж почекаю, да. По поводу. По поводу. По поводу. Включи громкую связь. А, сейчас, включи, давайте включу на громкую связь, и вы проговорите это. Сейчас. Алло, вот чипо у тетя на троне. Алло. Я слушаю. Да, тетя, скажите, у вас есть претензии к Норрису и какие вот такого письма сейчас пишут? Сейчас никаких претензий нету. Почему? Все. Подождите, тень. Ну, 22 человека здесь сидят, претензий нету. Ви тихо, гадайте, люди. Ну що гадати, сказала дитина, що ви мучаєте чоловіка? Зачем нам эти истории начали сейчас? Тетя, подождите, скажите, пожалуйста, що ви за письмо сейчас пишете от власники? Какое письмо вы от власники пишете? Ну и пишет письмо владельцам вот этих вот наших наделов о том, что мы получали эту землю согласно плана застройки и согласно кирпичных знаков, которые... Ну скажите, а зачем вы это письмо пишете? Ну, вроде прокуратура. Они вам письмо какое-то гарантийное написали? Письмо какое-то вам писали? Мы забор оставили как-то по мне. Ничего не писали. Я не могу понять, зачем эта информация нужна? Это же... Кому? Уровень депутата занимался такой ерундой. Для чего? Вы представляете, Юрий, можно помолчать? Вопрос решен. Зачем мне эта информация? Вы его у вас на руках, а я послухаю. Не один теперь так. Плюс, помогите, пожалуйста. Хорошо, вы скажите, письмо у вас за подписью Журжия, с мокрой печати, что они к вам претензии имеют и не будут забирать у вас землянку и так. Ну все, ну хватит. Ну вот, Борис. Аня, что там говорится, что мы не будем играть в Щоб їм надали детальний план, де тут не написали, що конкретно вони хочуть будувати. Це питання. Дали відповідь. Відповідь. Розглянута відповідь. Я говорю, 27.03 зареєстрована. Відповідь розглянута комісією 11.05. 11.05. Шановні, послухайте, Лія Васильівна, послухайте, будь ласка, я ж говорю за вас. Я от почула кучу цих обвинень, то я розказую, щоб ми всі розуміли, чому ми до сих пор розглядуємо питання. Ще раз говорю, 27.03 зареєстрована лист. 11.05 комісія тільки написала, от дословно читаю, рекомендувати сільській раді
заяву Норис. Господарська комісія постійно не має можливості надати дозвіл у зв'язку з тим, що заявник не вказав, під яку розміщення, з яких об'єктів буде розроблятися детальний план. Правильно відповідь тільки через два місяці. Що через два місяці? 11.05, а 27.03. Якщо люди, які боять роботи, не Кворуму не було. Я не говорю. Не два місяці, а місяць і скільки днів? Слідуюче питання. Заяву написав заявник зразу. Шановні депутати. Слідуюче питання, він зразу написав на другий день 15-го числа, письмо 15.05. Посолю 12-го. Ви мені обвинили, що це я. І мене паралельно. Так а хто? А то ви. Ви зараз ставите на голосування. Не я зараз ставлю. Хто вам зараз мішає його поставити на голосування? То ставте, ставте. Воно в порядку денному. То ставте. Зараз унесе ці вже, які поставили. Вам розмістається то, що ви не правили. Ви що признаєте зараз на голосування? Начинаєте що тут за час? Откуда вони не прави? Шановні депутати, секретар внесла рішення із додаткових, за які ми можемо зараз голосувати. Голосуємо за позачерговий розгляд. Шановні депутати, голосуємо. Бачимо, планування. За черговий розгляд проєкту рішення нічого не пояснити. Зараз за це проголосуємо, будемо розглядати кворум позачергово. Да, давайте Встановлення розміру пайового внеску 10%. Пропозиція, голосуємо. Чого 10? Комбінатор? Чого 10? А може нормально? Більше нормально. Голосату прогресу. Заправка. Голосуємо 10%. Так а за фору чого не голосуємо? Так не внесли потім. Тому що вносила сиділа 15%. Те, що внесла, треба голосувати за нього. А потім можливість є з другої вносити. Чи рекомендація комісії 10%. Давайте всі заплатимо. Прошу проголосувати за пайовий внесок. Так, це по глузку. Так. 10%. З проєкту. В проєкті бюджетна комісія 10%. Вже в проєкті все написано. Рішення прийнято. А знову голосування немає. Згодила? Відсотку на пайовий внесок. Є, прописані, Миколай, чи сума прописана? 10.39. Програма реформування розвитку житлово-комунального господарства. Володимир Миколаївна, вибачаюся, давайте інвестора, він вже третій, давайте по ньому проголосуємо, хай людина йде до нього. Вносить, є програма, не може по-другому, вона не обійшла. Я підтримую пропозицію КРПН. Можна по-другому, але давайте внесемо пропозицію. Людина тільки що виступала, ми проголосували, говорили це питання, треба його винести і проголосувати. Ну розглядаємо позачергово, знову вносимо. Так, будь ласка, розглядаємо позачергово. Давайте розглядаємо, вносимо позачергово. Часто програма ми тут залипнемо надовго. Ви посмотрите, воно є. Ah.
Катерина Валентиновна, ви ж десь ходили, тут подивіться, ну, людина ж передала. Ну, скажіть. Предпроект. Ви ж не побачили? Катя, ее голос был, чуть ли? Ну, ні, можна тут ділять можна. Про черговий розгляд проєкту рішення 248, прошу проголосувати. Про позачерговий розгляд норм. Але на сон, я думаю, ми дійсно не хорошо. Об цьому не можна, тобі дуже цього. Прошу це робити до власних доходів. Я тут власних доволів, що мені подарують. Ну немає. Каву п'ють. А, господи. Де ще по своїй справі? Прошу проголосувати в цілому. Про надання дозволу на розробку до пані компанії. Прошу проголосувати. А у вас уже прозвучало? А, я щось не бачу, воно вже. Думаю, я розумію, але проголосую. Все. Ми вас знаємо. Лідо, працюєте ж на нас. Ти не потрапляєте в інституті, які роблять... Ну, ми наші тристоронні долари. Ні, ніхто не зачав визначайте. Укрцивільсільбуд розробляє генеральний план по Чубинському. Співпрацюйте з даною державною організацією. І не напирайте на Чубинському. Да, і не приводьте ніяких сусідів обов'язково. Вам простіше працювати з організацією. Ну, ось ця організація, яка генеральний план зробила. Укрцивільсільбуд. Запишіть, укрцивільсільбуд. Державне підприємство. На Московській площі організація, яка розробила генеральний план. Чого ви нав'язуєте Але немає, це принцип. Я просила, але ж я розумію. Це
Тому що того ніякого нема, це не гроші. Це програма. Більше не буде. І якщо вона залишиться там тою цифрою, ну зараз вона буде сідати міняти, буде ця міняти. Зміниться воно, що ти розумієш. Ну це принцип. Хай міняє. Галина Миколаївна. Це не принцип. Це була пропозиція на бюджетній комісії. Бо чому тут не прописано? Не прописано, це ж. Ви зрозумієте, воно не мені все рівно. А протоколі прийнята ця програма? Ні. Лія Васильовна, це принцип. Скажи чесно, принцип. Хай міняє. Хай міняє. Це принцип, хай міняє. Воно нічого не міняє, нікому це не гроші. Ми бачимо, що ми в програмі можемо поставити 2 мільйони, не 1 560 000. Галина Миколаївна, на сьогоднішній день по програмі стоїть 10 мільйонів. Ну. І вам їх отак достатньо. Не треба ще збільшувати покупки. Ну вже вона збільшила. Міняє щось у нашому бюджеті. Міняє що-небудь, скажіть. Ну щось міняє. Я про то хочу почути. Міняє що-небудь? Ні. Міняє. Що? Принцип. Согласна. Согласна. Ні, не принцип, Галина Миколаївна. Ви хочете, щоб я тут на камеру говорила? Міняє. Так я зараз розкажу. Розкажу. Розказуй, мене за ляку не треба платити. Я нікого не лякаю. Лякаєте? Платить Галина Миколаївна. Лілія Васильовна. Галина Миколаївна, коли ви нам сказали по амбулаторії, ми виноваті. Ви проголосували, тепер я голосувати не буду, щоб не бути виноватий. Лілія Васильовна, а воно тягне щось за собою? Зараз тягне. Що? Що тягне? Скажи, будь ласка, що? Скажи, будь ласка, що тягне? Ви скажете, ви за таку програму проголосували. А що вона міняє, ця програма? Що вона міняє? Хорошо. У вас дуже принцип поставити ту цифру. І у мене принцип. То це не скаже принцип, ми міняємо. Принцип, да. То ще на амбулаторії і принцип. Лілія Васильовна, принцип, хай міняємо. Принцип. Але щоб всі ми розуміли, що вона не впливає ні на що. А принцип все так. Міняємо. Наташа, міняємо. О, це не можна було. Міняємо. Лілія Васильовна, нельзя було? Не нельзя було, я тебя питаю. Нельзя, потому что в протоколе не прописана ця програма. А из-за чего не прописана? Из-за того, что зауваження были. Так это в протоколе вы в протоколе не внесли. Лілія Васильовна, это же в протоколе не прописана. Вот Наташа говорит, Лілія Васильовна, чого ж вона поставила? Мы идем сюда. Кошти. Це кошти. У вас по програмі 10 мільйонів. У вас є держава. Це деньги по всій програмі, а по пункту Кошнєва там грошей не буде вистачити. Ну давайте не будемо починати. По пункту Кошнєва у вас видатків більших не буде, ніж останній експертиза. Що у вас може бути більше видатків? За то, що виділена бюджетна комісія 1500 так сума. Та вас вернуть должны, у вас план більший. Ви мене так і не поняли, у вас план більший, а видатків у вас більше не буде. А якщо ви хочете, щоб у вас були більше, так і скажіть прямо. Кому більше? Я не разниця. От за чим я розуміла, ти це говориш? На тигорщик на камеру. Які? Що вона з них зробить, з оцих більше, якщо поставила ту більшу суму? Ну це не гроші, ми це розуміємо, що це не гроші. Це не гроші. І більше нічого вона з ними не зробить, крім того, що вона стоїть. Ця ціна, чиста сума. А потім буде в програмі стоїть, дайте гроші. На що? На гроші є. На що дайте гроші? На що? На Миколаївна. Гроші виділені, в програмі пропишуть, вони плавання. Куди гроші виділені? Гроші виділені. Куди гроші виділені? Куди хто попливе? Скажи, пожалуйста, в мене плавання. Як в амбулаторії плавання? Лілія Васильовна, хватить в амбулаторії, прийти в лікарю, куди будете говорити? Да зачем я вже бачила всі документи, які висновок, Галина Миколаївна? А висновок? В експертизі лежать документи з робочим проєктом. А це спіраль не такої. Лілія Васильовна, не треба кричати. Не треба, я ще раз. Ви бачите, я кричу. Не треба залякувати. Ну, нельзя лякати. Ви розумієте, що нельзя лякати кожного дня? Ну нельзя, ми тільки робимо те, що ви зараз. Вас хтось лякав? А зараз ви чим робиш? Я вам розказую факти, які є. Чи, може, їх немає, ці факти? Які факти? Може, я щось брешу? Лілія Васильовна. Галина Миколаївна, я брешу, ми вам показували документ. Лілія Васильовна. Що в експертизі лежить який кошторис? Я брехала, що? Лілія Васильовна, відправлений. Заключений договір з експертизою і відправлений на перевірку. Все. Наслышаны. Наслышаны. Звичайно, я тоже наслышана. Відправлены на перевірку. И обов'язково буде висновок. Кто в этой связи? Я просто хочу сказать, Лилия Васильевна, что каждого помилки бухают. Каждого. Галина Миколаївна, чтобы у нас не было, я думаю, было поправчик в бюджетной комиссии.
сейчас бы прошло все гладко. Лиза, не про что ты права. Вы права, не права. Права, Лилия Васильевна, права, в принципе. Вот вона нехай правда, я тебе недаром її не відпустила. Конечно, Лилия Васильевна, як ви тут мені заявили, що ми винуваті за те, що ми виділили деньги, от этого принципа не было. Лилия Васильевна, винувата в усьому. Винувата в усьому, Лилия Васильевна. Винувата. Я показала, скільки проєктів і скільки об'єктів. Без УКСа і без нікого. Винувата. За ці всі проєкти роблять проєктні організації. Да, за ні. Платити гроші, прописують правильні договори. І все винувата. Беріть УКС, хто вам забороняє. Давайте. Давайте УКС, а чи приходьте, Миколаївна. Чого ж на пенсії? Я не будівельник. А, не будівельник. Приходьте. Ось у вас проєктант від начала до експертизи веде, а не виїздите по ВІКСам. І все по таке. Виходите правильно до договора, що угодно. Для того, щоб проєктанту дати тих умови, то йому треба дати тих умов, а не він туди їде. По тій самій фізкультурі. От тільки останні тих умови отримала по світлу. І щоб взяти містобудівні умови, то тоже проєктант. Якщо ти говориш, що тих умови і дасте йому доручення, то будь брати у проєктанта. Что мы чекаем? Правильно. Ну так пропускаем точно, один дальше. Давай дальше. Это же такой же. Сюда за такой. Нет, это программа. Давай следующую, пай правый. Хорошо. Давай, идем дальше. Потом мы дальше тебе надо. Вам тоді внести до статутного капіталу суб'єкту господарювання. Є питання до програми? Так, я хочу деньги, я хочу.
Лідія, не голосує. Я хочу залишатися виключно, там треба спеціально, щоб ви На півгодини ще давайте, півдесят, півгодини. Та тут час у нас зробити. Рішення статутного фонду наших 600. Это статутный фонд? Подожди, это стоит. 6300. Да. Что ты маешь? Нет. 7200. Что ты маешь в виду? ДПС? И ДПС тоже. А что еще? Я ДПС не помню. А что еще? Не помню. 3,17. Пробуй. Демон, у меня не маешь. Комиссия не работала. Я працювала на повторной комиссии. Что там конкретно 3,17? 7200 со статутного фонда покупается. Это специальный фонд. Дешевле вы со специального фонда купить не можете. Я с тобой абсолютно согласна. Таня, мы уже пропозиция. Ты зрозумей, что вычитать все это не можем. Ты вот он, я не могу вычитать. Ну то с чего я не могу вычитать? Ну чего я не могу вычитать? Ну чего я тоді не могу вычитать? Виконком погодив 17 липня. Що? Бо це зміни. А зміни вони до сих пор не продовжують. Ну чого ви тоді? Чого ви тоді робили? Якщо ви його бачили, навіть що ж ви не замітили? Ну не замітили ці 6300. Воно ж їх потрібно. Ну зараз подивилися. Що? Ні. Ну хто? Ну хто? Ну подивіться, тут ось стільки цим стоїть. Стоїть. У мене було питання до ДПС. Мені сказали, це буде установка. Ну хорошо, буде установка, що їм, нехай залишається. Так буде. Так же до ДПС питання є теж. Так, є. Але там буде в рішенні сума 50 тисяч. Так. Але в рішенні 6 тисяч. У мене якраз було питання до ДПС, а тоді чи то мене? Йдіть пішли. Є, дивіться. Але хіба не може? Зараз як править, вбираєте 6300. Хай в цілому не править, до кудись його давати, а цей пункт збирається з вашими. Але ж це можна було на комісії, подивіться. Куди вони? Куди на комісії? За пушку. Хай зараз помагати. Давайте розповідаємо. Безполезно. Кожна цифра була. Чому їм вже перевіряти кожну цифру? Щоб такі ляпці цифру діти найбільше. Ну на чому ми слухаємо? Виключаємо, пошли. Ну да. Чому ж ти? Зараз не виключаємо чоловіка, чоловік сидить. А, так. Виключиться можна. Бо люди сидять. Добрий вечір, шановні депутати. Дякую. Я декілька слів на попередній сесії говорив, але деякі депутати не живуть, я коротко. Що з того липня... Ми її не приймали. Лілія, вже вкладаємося. Стоїть та сама питання і говорить, а як ми зараз змінимо? Бюджетну ж комісію цифри пройшли. Пройшли, змінимо зараз. А як ви до сесії готували, коли ми вкладаємо? По бюджету, по протоколу бюджетної комісії. А що ви не перевіряєте? Кого? Бюджетну комісію. Цифри, ті, що ви розказуєте, де я не замітила, а хто може замітити? Що ти хочеш? Питаю. Питайся, що по суті. За що ви сказали? Це питання, про те, що хочете. Це ж говорить про якість цієї роботи. От я питав, так. А так, а тут не знаєте, що на роботу не ходять, що вони кому не перевіряються. Ви що не виконуєте, ви можете підтримати рішення А вам усім кажуть, а я не замітив, але ніхто не може замітити, так багато цифр, всі слухають і хавчають. Шановні, ну що ж багато цифр говорить? Давайте вийти. Громче розказують. Так багато цифр. Ну, то ви тут пішло, ви в фонду не могли.
Шановні депутати, мені треба буквально декілька слів. Дивіться, вона переписала. Ви пойміть, що Наташа робить, вона людина робить тупо те, що переписала їм, ще до того, як ми виписали. Вона переписала оттуда слово в слово. Мені протокол бюджетна комісія, це пропозиції, до рішення сесії. Ну правильно, а тут за ніч проголосували? За пропозиція вся проходить по бюджету. Ми проголосували, але ж ми тут фонд, відкиніть мене, не старі фонд, загальний, спеціальний фонд. А хто його побачив? Проголосували, і я не проводив, щоб їх виділили, але їх праці треба виділяти. За що я говорю, що треба зробити клінічний офіс, зробити фінансову господарську? Слухай, ми хоч не розуміємо, що перевіряють. Да вас треба перевіряти вже тут, Галина Миколаївна, з 10-го року, вдоль від попереджу, ви це прекрасно знаєте. Ба, конечно, да, чого ж ти не знаєш? Знаю. А ти знаєш, скільки я ревізій вже в житті пережив? Знаєш? Знаю. Да. І ще переживу, тому що якщо я підписую кожного дня, то ще переживу. Я підписую. А ви написали газету, де тут боялися підписати? А то що вона тиме? Таку. Браво, тієї, що ви зробили? Люди, давайте послухаємо. Шановні депутати, 6 липня ми подали документи до сільської ради, пакет документів про розгляд та затвердження детального плану. Пройшли громадські слухання, потрібно пройти процедуру подальшого погодження і винесення питання на сесію і на затвердження. Сьогодні, 6 вересня, питання наше на господарській комісії не було досі розглянуто. Тому я звертаюся до депутатів розглянути питання і внести на порядок денний. Якщо є питання у господарської комісії, я готовий надати їх відповідь. Якщо немає, прошу проголосувати. Хто ви? Я інвестор. Там заявники були, Васильчук, Валентина Григорівна і Олександр. Третя лінія, третя сіла. Така лінія, там і в другій були порушення, і в третій є порушення. Не переживайте. Не обмірюйте, пожалуйста. Я вам ще сіла і молчу. Ось все, забудьте про лінію. Чого? Ізучіть документи. Чого я документи? Так, а ви скажіть, що там не так? Я виступаю перед вами. Задайте мені якісь запитання. Ні, я хочу, я вам скажу, розказали, господарська комісія не розглядала. Чому господарська комісія не розглядала? По-перше, давайте вислухаємо причини, чому господарська комісія не приходять на засідання. Форуму не було. Ми ваші питання особисто хотіли розглянути на цій комісії. Андрій, скажіть, будь ласка, по закону. Я до Андрія звертаюся. Андрій, скажіть, будь ласка, є незаконні терміни розгляду питань? Прийшло два. Ні. Вам проміжну відповідь. Вам проміжну відповідь. Прийшов комісія розгляду. А яка проміжна відповідь? Запросити наша комісія. Ні. Там почитайте протоколи. Хай вас ознайомлять. Що ви скажете? Протокол читати. Ні, хвилинку. У мене є протокол від 6 серпня, де ви протоколом винесли рішення мене запросити. Ні, протокол ви все рекомендували. Ну, давайте ми дадемо середину. Два місяці вирішили. Але терміни порушили. Місяць ви вирішували, щоб мене запросити? Ні. Депутати, шановні, ви це добре знаєте, працюють тут на громадських засадах. У депутатів є робота і сім'я. В першу чергу, ще раз, шановні. Депутати будуть займатися сім'ями і роботами. І депутати доволі осознані люди і займаються громадськими справами. Добре. І це добре. І ми працюємо. Також і питання. Та я прийшов до вас. Зачекайте. У нас питання не одні ви. І всі питання будуть розглянуті. І ваше розглянуте. Приходь, до речі,
Якщо ви вивчали протокол, ознайомлюєтесь. Чому вони були на комісії? Там написано, щоб секретар ради вас запросив на комісію. Зачем? Задайте питання. Зачем? Дмитрий, зачем вы приглашали человека? Ну, чтобы разъяснить, Юра. Вот он здесь. Комиссия, я вот он здесь. Юра, вы ему говорите, что вы завтра мне будете рассказывать, что вы на следующий день тут делать. Понятно? Даже хоть чуть-чуть, и то будете ознакомиться. Зачем вы запустили? Без года не делать, Юра. Без года не делать. От пути до Риз-2. Знаете, что ты хочешь от меня услышать? Вы доплатите от пути до Риз-2. Вы знаете, как это значит? Я плохо выполняю свою работу. Чекайте, у мене питання. Значить, комісії. От як прийшов. Це дайте число. У мене питання до секретаря ради. Чому? У протоколі чітко прописано секретар ради. Зобов'язати, запросити представника компанії. Я знаю, що це питання зобов'язання. Я, до речі, у вас маю такі самі права, як і ви. Я вас теж маю щось зобов'язати. Постійні комісії. Чому ви збиралися, Андрій? Коли ви збиралися? А форуму не було? Так ми збиралися, не було. А ви знали, що перед'явилися? Ви знали, що перед'явилися? Робота комісії господарської спеціально. Заявника секретар не запросила, було по протоколу. Інші члени господарської комісії не прийшли. Значить, на цій сесії були оці на цій комісії були депутати. Карпенко, Бузніцький, Петренко, Варкова, Стецюк. Хто ще був? Ми не бачили цієї людини у приміщенні ради. Тобто це людина знала, що відбувається комісія. Я би сиділи комісійний банк? Що? Вон ви в коридорі, ми здоровились з чоловіком. Тільки ви бачили, тут всіх.